Вітаю! В ефірі «Міліцейський об'єктив» із коротким оглядом подій та злочинів минулого тижня. На його рахунку – два жахливі вбивства та дорожньо-транспортна пригода. Уже за мить усе найважливіше. Звіряче вбивство у Кузнецовську. 26-річна донька спочатку побила, а затим підпалила тіло свого 50-річного батька. Наразі з'ясовано, що задля здійснення свого кривавого умислу вона залучила 5 осіб. 1 жовтня в чергову частину Кузнецовського МВ надійшло повідомлення від сільського голови села Ромейки Володимирецького району, що в урочищі Лях поблизу населеного пункту знайдено тіло невідомого чоловіка з ознаками насильницької смерті. Особу загиблого встановили одразу. Це був 50-річний мешканець Кузнецовська. А менш як за добу міліціонери вирахували і 5 осіб, причетних до скоєння злочину. На сьогоднішній день дані особи встановлені та всі затримані. Серед цих злочинців старша рідна донька загиблого, яка напередодні вбивства прибула з Республіки Молдови з метою вбивства батька та продажу його двохкімнатної квартири в місті Кузнецовську, в якій він прописаний та мешкав до дня смерті. За статтею 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство порушено кримінальну справу. Наразі з'ясовано, що потерпілому спочатку були нанесені тілесні ушкодження, а потім його тіло підпалили. Деталі справи не розголошуються, оскільки це може зашкодити розслідуванню. Коротив вік у дружині у день народження дітей. У райцентрі Сарни чоловік приревнував кохану і убив її. Намагався накласти руки і на себе. Подробиці далі. Попередня версія – ревнощі. Подія відбулася на вулиці. Чоловік вийшов в цей день, якраз вони святкували дні народження їх дітей дружини від першого шлюбу. Ввечері чоловік побачив, що дружина вийшла на вулицю і спілкувалася по телефону. В цей момент в них виникла неприємна розмова, і на ґрунті неприязних відносин чоловік наніс тілесне ушкодження своїй дружині. Розлючений чоловік за кілька секунд наніс своїй 23-річній дружині 7 ударів ножем в область шиї та голови. Смерть наступила миттєво. Після скоєного на очах у свідків, очевидно, вирішив накласти і на себе руки, тим же ножем вдарив себе теж у шию. Спантеличені родичі відразу викликали швидку та міліцію. За частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України вбивство порушено кримінальну справу. Олександра лікарям вдалося врятувати. Тепер вирішується питання про взяття його під варту. За вбивство дружини йому світить до 15 років у в'язниці. Що ж насправді спровокувало таку жорстокість чоловіка, тепер з'ясовує слідство. Дорога не прощає помилок. Неподалік Здолбунова на великій швидкості зіштовхнулись 2 автівки. 3 людей загинули, 1 чоловік у реанімації. Подробиці з місця події. Біля 13 години на автодорозі Городище-Рівне Староконстантинів трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Volkswagen, виїхавши на смугу попереднього зустрічного напряму руху, скоїв зіткнення з автомобілем Део. 45-річний Микола, який перебував за кермом автомобіля Volkswagen Passat, рухаючись зі сторони Здолбунова до села Здовбиця, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з Део Ланосом, який рухався у своєму напрямку. У результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих тілесних ушкоджень загинули водій та 2 пасажирів Volkswagen. 45-річний Ярослав та 33-річна Тетяна – мешканці Здолбунівщини. Водій Део Ланоса госпіталізований до Здолбунівської центральної районної лікарні. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються. За статтею 286 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху порушено кримінальну справу. Триває слідство. Телефонні шахраї продовжують виманювати гроші у жителів краю. У ніч на 30 вересня телефонні дзвінки порушили спокій 3 родин, а ласі до наживи шахраї вимагали аж 70 тисяч гривень. Діяли зловмисники за звичною легендою. До пенсіонерки, жительки Володимирецького району, зателефонував на мобільний телефон нібито зять та голосом стривоженим говорив про те, що він вчинив ДТП і потрібні гроші. Потім хтось з невідомих російською ламаною мовою повідомляв про те, що потрібно 70 тисяч гривень відвести на одну з вулиць міста Києва. Тоді жінка повідомила, що вона не в Києві, а перебуває в Рівному. Тоді зловмисники сказали, що вона брала таксі та їхала до Рівного і через відділення Приватбанку на одній з вулиць перерахувала гроші.
Жінка вирішила пересвідчитись у правдивості телефонного дзвінка і зателефонувала зятю. Вже будучи вдома в своїх родичів, зателефонував знов цей зловмисник на телефон цієї жінки, зять підняв трубку, до нього вступило запитання, де гроші. Чоловік сказав, що грошей ніяких не буде, і тоді якби пішли в їхню адресу погрози. 59-річна рівнянка такою обачною не стала. Схожі історії повірила і віддала незнайомцям 4 тисячі гривень, які готувала невістці на пологи. Зателефонували і нібито звернувся син, мама, що я збив людину, людина перебуває в реанімації, в тяжкому стані, потрібно заплатити 4 тисячі доларів. Так, жінка таких грошей не мала, збирала гроші на пологи для своєї невістки. Зібрали 4 тисячі гривень, які були останні в будинку. До будинку їй під'їхав таксист, вона передала гроші. Таксист від'їхав, номера, ні марки автомобіля, ні номера державного вона не заповнила, не запам'ятала. Після цього зателефонувала сину і переконалася, що з сином все гаразд, однак уже грошей повернути не вдалося. Працівники міліції звертаються до громадян з проханням не вірити особам, які вимагають у вас гроші за звільнення з органів внутрішніх справ чи від кримінальної відповідальності ваших рідних. Якщо ви чи ваші родичі отримали телефонний дзвінок такого змісту, негайно перевірте цю інформацію у міліції, зателефонувавши за коротким номером 102. Міліцейський факультатив започаткували у Сарненській загальноосвітній школі номер 4. Учні 9 класу вибрали юриспруденцію профільним предметом, а головний міліціонер краю, поділяючи дитяче завзяття, вручив школярам справжню форму міліціонерів. Як це було, дивимось далі. Днями у будинку культури Сарненської райдержадміністрації було людно. Адже тут урочисту присягу на вірність обов'язку, як справжні міліціонери, прийняли юнаки та дівчата 9 класу школи номер 4. На урочистості з нагоди відкриття юридичного класу прийшли подивитись і інші школярі, учні трьох навчальних закладів міста. За словами освітян, спочатку вони планували створення подібного міліцейського факультативу на місцевому рівні. Коли ми проговорювали про створення юридичного класу, ми тільки думали, що воно буде на рівні нашого освітянського, але бажали мати краще напрацювання із правоохоронними органами через те, що дітям важливо сьогодні не тільки розповідати, а ще й показувати. На урочистостях з нагоди відкриття профільного класу був присутній і очільник міліціонерів Рівненщини Василь Лазутко. Аби підтримати ініціативу школярів та їхнє завзяття, він вручив дев'ятикласникам справжню міліцейську форму. За словами головного міліціонера Рівненщини, вони в цьому закладі відтепер будуть частими гостями. Ми плануємо, є вже деякі задумки на День міліції, щоб ми не запрошували ніяких артистів, у нас вистачає своїх талантів. Тобто кожен район 2-3 своїх виступи або співають, або танцюють, або ще щось роблять, для того, щоб показати наші здібності. Проте на цьому подарунки від міліціонерів не закінчилися. Правоохоронці краю, окрім урочистого концерту, влаштували також не менш цікаву демонстрацію зброї, техніки та автомобілів. Навики бойових мистецтв та проведення затримань злочинців майстерно виконували співробітники спецпідрозділів міліції «Сокіл» та «Беркут». Працівники кінологічної служби ознайомили охочих з підготовкою службових собак, а державтоінспектори дали можливість спробувати себе за кермом службових машин. Технічні навики показували школярам і працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС. Ми створюємо умови для того, щоб вони в корисну справу вклали свою енергію, своє завзяття і головне, щоб вони ближче познайомилися з роботою правоохоронних структур, щоб вони оцінили працю тих людей, хто дійсно ціною свого життя нам береже мир і спокій. Користуючись нагодою, я хочу поздоровити всіх вчителів. В минулому я теж був, колись навчався і був вчителем до армії, щоб вони не тільки питали з дітей, а інколи і любили їх, входили в їх положення, тому що зараз такий час, що треба звертати увагу, в першу чергу, на дітей. Як ми їх виховуємо, таке майбутнє покоління держави нашої буде. Міліція розшукує зловмисника, який влаштував стрілянину в торговому центрі «Караван». 26 вересня о 15-й годині в торгово-розважальному центрі у столиці невстановлений чоловік з вогнепальної зброї калібру 9 мм поранив одного та убив трьох працівників охорони закладу. На вигляд йому 25-30 років, зріст 170-175 см. Волосся русяве, одягнутий у темно-зелену куртку, чорну футболку та сірі джинси. На ногах мав темні черевики. При собі може мати
вогнепальну зброю не встановленого зразка. Про отримання будь-якої інформації щодо вказаної особи негайно дзвоніть за номером 102 або ж зверніться до найближчого територіального відділення органів внутрішніх справ. Рівненський райвідділ міліції розшукує зниклу безвісти Опанасюк Людмилу Вікторівну 1990 року народження, жительку села Карпилівка. Ще 20 вересня цього року дівчина пішла з дому та до цього часу не повернулася. Прикмети розшукуваної на вигляд 20-22 роки, зріст 170-175 сантиметрів, худорлявої тілобудови. Була одягнена у зелену блузку, рожеві шорти та туфлі чорного кольору. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування зниклої безвісти Опанасюк Людмили Вікторівни, просимо негайно повідомити до міліції за номером телефону 067 48 58 827 або 102. На сьогодні у мене все. Більше новин шукайте на сайті УМВС України в Рівненській області, на сторінках соціальних мереж та відомчого друкованого видання «Закон, правосвідомість, правопорядок». Я ж прощаюсь із вами до наступного тижня. Дякую, що дивились. Бережіть себе та своїх близьких. У студії працювала Катерина Загурська. На все добре.